оснащено сучасним комплексом керованого ракетного озброєння з ракетою «Комбат». Очолює колону майор Родіон Комаров. Хрещатиком проходять бойові машини піхоти БМП-2, які знаходяться на озброєнні більш ніж 30 країн світу. Їхнє основне озброєння – автоматична гармата, кулемет та ракетна пускова установка – дозволяють уражати різні цілі. Очолює колону підполковник Олександр Петриченко. На головній вулиці столиці – бойові машини десанту БМП-2, якими озброєні повітряно-десантні підрозділи ВДВ. Десантування БМП-2 з літака Іл-76 з висоти до 1500 метрів здійснюється за допомогою парашутно-реактивних систем. Колону очолює майор Олексій Фалько. БТР-4Е, які є розробкою конструкторського бюро імені Малишева. На машинах встановлено потужний бойовий модуль «Парус». Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність під час виконання завдань в ході проведення АТО на сході України. Очолює колону майор Віталій Франков. На Майдані Незалежності броньовані машини «Дозор-Б», створені в Україні Харківським конструкторським бюро із машинобудування, бронетранспортер «Дозор-Б» ефективно використовується для транспортування особового складу та зброї під час бойових дій. Очолює колону майор Сергій Вільгота. Десантно-штурмовий підрозділ 80-ї окремої десантно-штурмової бригади на автомобілях «Хаммер». Машина має багатофункціональне призначення для транспортування вантажів та особового складу. Микола Грицейчук. Серед ефективних засобів протитанкового ураження – протитанкова гармата «Рапіра», яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Буксирують гармати потужні відчиняння армійських вантажів «Кирпрак», які знаходяться на озброєнні українського війська. Трибуни наближається батарея самохідних гармат 2С1 «Горхида» і другої окремо механізованої бригади, які призначені для ураження броньованих цілей, фортифікаційних споруд та живої сили противника.
Машина може долати вбойні перешкоди шириною до 300 метрів зі швидкістю до 5 кілометрів за годину. Очолює колону майор Сергій Гаврилюк. Ракетний комплекс. На марші батарея самохідних гаубиць «Густар-С» 26-ї артилерійської бригади. Гаубиця розміщена на зустрічі артилерійської бригади. Таких умовах з дальністю до 30 кілометрів. Колону наймити очолює майор Юрій Пірончат. На головній вулиці Києва самохідні артилерійські установки 2С7 «Піон» 43-ї окремої артилерійської бригади. Потужна 203-мм самохідна гармата має висотний експлуатаційний характеристики на призначення для знищення живої сили, техніки, пунктів управління противника на відстані до 47 кілометрів. Очолює колону підполковник Едуард Сейко. На Хрещатику 122-мм реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», що призначені для ураження живої сили, техніки, артилерійських і мінометних батарей, командних пунктів та інших цілей противника. Бойові машини реактивної артилерії на параді представляють військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської флоти. Очолює колону майор Павло Локаленко. Більш потужних зразків озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що представлені на параді, є 300-мм реактивна система залпового вогню «Смерч». Площа ураження одним залпом складає 80 гектарів. Очолює колону підполковник Сергій Савченко. Комплексів точка «Кул» комплекс призначений для ураження наземних засобів, розвідувально-ударних комплексів. Ракетних комплексів «ОСА» зі складу 1129-го зенітно-ракетного полку. Комплекс знаходиться на озброєнні військ протиповітряної оборони залишних військ і здатний поражати повітряні цілі на відстані до 10 кілометрів та висоті до 5 тисяч.